Я не звикла щось говорити перед тим, як співаю, але сьогодні хочеться сказати. Пісню, яку я буду співати, в ній говориться про подяку, про нашу вдячність Богові. І одного разу я, вертаючись додому з роботи вечором, подумала, що я дуже багато Бога прошу, але дуже мало йому дякую. І просто йдучи додому з роботи, я почала в молитві дякувати Богу за певні речі свого життя. Здається, щось банальне, можливо. Приходжу додому, вдома затишок. Зараз такі холодні дні, і багато наших воїнів, вони не мають цього затишку. І не тільки це, ми можемо багато знайти, за що подякувати Богу. І нехай Бог нам поможе більше і більше йому дякувати. І нам всім потрібно, мені найперше потрібно цьому вчитись, бо це нелегко. Нелегко дякувати, коли щось... Ми не завжди дякуємо, коли щось добре, а тим більше, коли щось погане. Але хай Бог нам в цьому допоможе.
стукіт мого серця. І кожна мить, як на долоні у тебе.